нарешті настав той день, який для нас дуже важливий, важливий для України. Я як президент ОМС Україна сьогодні за день до виїзду збірної в складі 30 чоловік. Хочу, напевно, сказати і познайомити з деякими учасниками, сказати, хто ми і для чого ми це робимо. На великому полі представлять свої роботи, беруть кращих із кращих, і ми надіємося, що в цю золоту частину перукарів ідуть українські майстри, перукарі-візажисти, які будуть представляти нашу країну на чемпіонаті. Добрый день, меня зовут Криворучка Галина, у город Киев, сеть салонов «Руки-ножницы». Всем привет, я стилист-парикмахер Наталья Третяк из города Николаева. Последних полгода занимаюсь плодотворно тренировками, готовлюсь к чемпионату мира в Париж. Завтра мы туда едем, я надеюсь приехать с победами. Прошу всю Украину и, конечно, город Николаев поддержать, следить за нашими каналами в дальнейшем. И всех люблю, целую. Я Кривко Жанна з Рівного, їду за перемогою. Всім привіт! Я Катерина Римар, директор салону краси «Каскад» із Хмельницький. О, привіт! Я Філіпчук Валентина. З міста Славути, навчаюсь в школі іміджу та стилю Ірини Раєвської, зараз їду на чемпіонат світу. Я Лавров Валентин, з міста Одеси, їду представляти категорії юніорів. Позаду дуже багато тренувань, думаю, це все було не дарма. Їдемо за золотом, щоб все у нас вийшло, слідкуйте за нами. Всем привет! Меня зовут Юлия Мадзячук, представляю город Харьков. Едем мы все на чемпионат мира 2017 года и уверена, что у нас ждет победа, эмоции, всплеск и море впечатлений. Поэтому следите за нами, смотрите, мы все поделимся своими историями. Пока! Мы готовы и впевнені в своих силах, потому что мы очень ретельно готовились, у нас очень много сильных робіт. І будемо просити підтримки кожного українця, який, напевно, буде вболівати за збірну, тому що вони для нас, по суті, цей чемпіонат, це є Олімпійські ігри, які, я надіюся, ми будемо транслювати надалі покази, які будуть проходити в самому чемпіонаті. Ви можете слідкувати за нашими роботами, ми будемо виходити в Instagram, Facebook. Ми чекаємо на вашу підтримку 17-18 вересня на чемпіонаті світу, де ми будемо представляти наші роботи і Україну. Ми їдемо на перемогу!